участковий! Пане участковий! Та блін! Що хотів? Я хочу, щоб він сидів! Всі хочуть, щоб він сидів, але він в Ростові! Я ж вам грошей на 2 пляшки пива дала, а ви магазин спалили! То не ми спалили магазин, то участковий його спалив. Ти граєш з вогнем! Я граю з вогнем? Це говорить мені людина, яка спалила мій магазин? Що, серйозно? Я випадково. Взагалі, куми, яка маленька, ми з вами хробаків шукаємо чи свиню. Яринка! Йончик, біжу! Біжу! Агов, ніф-ніф і наф-наф. Я думала, що напитися, як свиня, це такий вислів. А виявляється, реально можна. Щось в селі происходить, а я не в темі. Теряю форму. О, ти, напевно, дивилася останню серію «Золотого віку». Я так і знала, що цей хан Сулейман не любить Феруз Хатун і розіб'є